Майже 6 мільярдів гривень – така сума передбачена на реалізацію державних програм з підтримки українського АПК. Про це розповіли представники Мінагрополітики, які приїхали на відкриття аграрної виставки. Сільгосптехніка представлена не лише всередині Козак-палацу, а й поза ним. Свої товари презентували компанії з 11 країн та 20 регіонів України. Зокрема, є й машини запорізького виробництва, наприклад, сіялки. Наші сіялки розчитані під засуху, під таку суху погоду, і з-за цього використовуємо наутіл технології. Тому весь юг України працює вже давно нашими сіялки. Популярність все росте з кожним роком, тому що кожне літо все суше і суше. А ось цей трактор зібрали в Дніпрі. Це новинка на ринку української сільгоспродукції. Протягом 8 попередніх років такі трактори випускали в Польщі. А зараз вирішили налагодити цей процес в рідній країні. Трактор оснащений кондиціонером, а ще він легкий і зручний в керуванні. Хороша навеска, яка 3,5 тонни піднімає, надіжна. Всі комплектуючі були розроблені нашими технологами, інженерами. Ну, от хочемо, щоб в Україні був свій український трактор. На виставці презентована сільськогосподарська техніка та запчастини, а також сучасні будівельні матеріали і обладнання та енергозберігаючі технології, які стануть у нагоді сучасним фермерам. На этот раз она совмещена с строительными технологиями, которые, безусловно, должны быть полезны в плане развития агросектора в нашей стране, поскольку новые технологические идеи, новые материалы, конечно же, будут позволять делать производство или создавать новый экономический эффект в производственном цикле. У рамках виставки аграрії взяли участь в засіданні круглого столу з питань фінансування агробізнесу. А вже 13 лютого сільгоспвиробники можуть взяти участь у науково-практичних конференціях і майстер-класах. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.